Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу педагогів та науковців у вищій школі. З нами ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Сергій Оковитий, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, доктор хімічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, відмінник освіти України, позаштатний професор Джексонського університету США, член трьох спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій в Україні та США. Майже 30 років викладає в ДНУ імені Олеся Гончара. Хобі – шахи, хімія, спорт, гра на баяні. Сергій Іванович, я радий вчергове вітати вас у нашій студії. Власне, почався новий навчальний рік. Всі обговорюють у світі, у Дніпрі, в Україні проблему коронавірусу, пандемія від нас нікуди не пішла, хоча ми в зеленій зоні. І в контексті саме навчання, освіти, наукових розробок, мабуть, багатьох турбує питання, як будуть працювати саме Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Це буде онлайн чи це буде офлайн? Перш за все, доброго дня, шановний пан Андрію. Вітаю глядачів програми «Шах і мат». Дійсно, питання таке досить гостре і актуальне. Але, як і всі заклади освіти нашої держави, ми працюємо згідно в законодавчому полі. Тобто є постанова Кабінету міністрів, яка регулює роботу закладів вищої освіти, зокрема, під час пандемії. Є накази Міністерства освіти і науки України. І, як ви, глядачі, добре знають, заклад освіти при переході із зеленої зони, наприклад, жовтого або помаранчеву, може працювати в штатному режимі, лише якщо там провакциновано 80 і більше співробітників. Така ситуація в нас склалася, що на даний момент ми не маємо такої кількості провакцинованих. Тому, звичайно, виконуючи цю постанову, після переходу в жовту або помаранчеву зону, ми змушені будемо перейти на дистанційну форму навчання. У нас активно йде процедура щеплення, насправді. У нас більше 700 співробітників вже отримали одну або вже й дві дози. Ми активно працюємо зі студентством, проводимо роз'яснювальну роботу, але справа це дійсно добровільна, ніякого примусу тут навіть не може й бути. Тому от ситуація, яка складається, вона говорить про те, що, мабуть, незабаром ми змушені будемо перейти на дистанційну форму навчання. Саме дистанційну чи змішану все-таки? Ні, все-таки дистанційну. В цьому році нещодавно прийнята постанова Кабміну, затверджена. Вона говорить про те, що здобувачі вищої освіти не мають права відвідувати заклад вищої освіти, якщо там провакциновано менше, ніж 80%. Тобто, от, на відміну з минулого року, змішаної форми ми не зможемо запровадити. Це буде протирічити діючі постанови Кабінету міністрів. Власне, я так розумію, на базі університету діє пункт вакцинації, да? Тобто це залежить, в першу чергу, ви думаєте, від бажання чи як? Виключно бажання. Тобто процедура така, ми регулярно збираємо списки бажаючих в будь-який спосіб, електронну пошту, через деканат, через гуртожиток, якщо це студенти ж гуртожитки проживають. Як тільки в нас набирається кількість, наприклад, 50 або 100 осіб бажаючих, ми про це повідомляємо наші медичні служби обласні, і до нас приїздить мобільна бригада, яка швиденько зранку за годину-дві вакцинує цю порцію бажаючих, і потім через 3 тижні вони ж приїздять, другу вакцину вводять. Тому виключно бажання, ніяких перепон ніхто не чинить, ми тільки агітуємо, проводимо роз'яснювальну роботу, і от маємо такий результат. От на позаминулому тижні знову майже 100 наших викладачів і 15 студентів були провакциновані вакциною Pfizer. Тобто ми працюємо в цьому напрямі і от всіх бажаючих вакцинуємо без ніяких затримок. Так, Сергій Іванович, тим не менше, от в контексті також пандемії питання, завершилась, власне, наступна кампанія. Ваша характеристика, як вона пройшла з врахуванням, в тому числі, і цієї пандемії? Хочу зазначити, що, я думаю, ми можемо пишатися результатами цієї вступної кампанії. Так, за кількістю заяв, які були надані на бакалаврський рівень випускниками шкіл,
Наш університет посідає четверту сходинку серед класичних університетів. Попереду нас лише Київський, Львівський і Харківський. І ми на почесному четвертому місці серед таких наших поважних наших колег. А в загальному заліку разом з усіма закладами освіти, з усіх категорій, політехнічні, ми перші в регіоні і 14-ті в державі. Тобто ми маємо такі показники досить гарні. За кількістю зарахованих студентів на даний момент ми маємо взагалі 2649 першокурсників. Це і на бакалаврський, і на магістерський рівень, бо і там перший курс вважається, хоч магістри вже й старші наші. Да? За контрактною формою ми взяли 1446 абітурієнтів, які стали студентами. За бюджетною формою навчання – 1203. І тут важливо зазначити, що от саме за бюджетною формою навчання ми взяли на 181 особу більше, ніж у минулому році. І ось, тобто, така позитивна динаміка. Ми активно працювали, ви пам'ятаєте, наші ДНУ-фести і в червні, і міське свято ДНУ-сіті, Дніпро-сіті, Education-сіті в парку Шевченка у липні. Тобто, от ми змогли організувати ефективну рекламу таку кампанію, залучити більшу кількість і заяв, і зараз є позитивна динаміка для зарахування, кількості зарахованих всього абітурієнтів. І ще продовжується вступ до магістратури, тобто ми через 1-2 тижні ще будемо мати поповнення і бюджетників, і контрактників до магістратури. Тобто ще в нас є попереду один крок. Ну а щодо навчання, от саме дистанційного, хочу зазначити, що ми в березні 2020 року, коли ввели цей локдаун перший, ми досить швидко перебудувалися. Всі студенти і викладачі мають аккаунти в Microsoft Office 365. Там є таке частина цієї програми – це Teams, в якому ми читаємо лекції, приймаємо іспити. Студенти, старшокурсники і викладачі вже звикли до цієї форми роботи, тому ми зможемо в будь-який момент ефективно перебудуватися знову на дистанційну форму. Вже інше питання – краще чи гірше? Звичайно, живе спілкування ніхто не замінить. Да, до речі, от ви перехопили, можна сказати, моє питання. Коли у мене тут бувають представники і вишів, і середньої школи, я майже кожного ефіру питаю от власну думку, і лунають різні погляди на цю ситуацію. От з вашої точки зору, краще все-таки засвоюється матеріал? Це дистанційне чи це очне спілкування? І які плюси, які мінуси от є такої форми дистанційної саме? Я вважаю, що таке очне навчання, воно краще, ніж дистанційне, але все-таки на першому плані не форма навчання, а мотивованість студента самого. Тому викладачі всі залюбки передають свій досвід і знання. Якщо студент хоче отримати їх і отримати досвід, і далі працювати за фахом, то він за будь-якою формою буде навчатися активно і ефективно. Але так в середньому, якщо взяти, то все-таки хотілося б, щоб подовше ми поспілкувалися в очному режимі, тому що питання-відповіді, ти бачиш очі студента, і студент бачить викладача. Така форма, все-таки, на мій погляд, є ефективнішою і більш результативною. Так, Сергій Іванович, ще хотів один момент уточнити стосовно вступної кампанії. От ви назвали цифри контрактників трохи більше, ніж бюджетників, 1400 чимось і 1200 бюджетників. От, ну і зрозуміло, в принципі, різні факультети, є різні ціни на навчання, від цього нікуди не подінешся, але тим не менше. Які спеціальності виникають більше зацікавлення? Це точні науки, це гуманітарні чи по-різному? Як це? Я вам зараз наведу факти, а ви самі можете зробити висновки. У нас є, ми розділили на дві категорії. Перша категорія факультетів, які мають найбільшу загальну кількість вступників, зарахованих першокурсників. Да? А друга категорія – це за приростом відносно минулого року. Так ось, за загальною кількістю набраних студентів, у нас перше місце посідає факультет української іноземної філології і мистецтвознавства. Це наші філологи, митці. Друге місце – факультет економіки. Ну, теж зрозуміло, да? Маркетинг, економіка, менеджмент, туризм, готель, ресторан, справа. Люди хочуть заробляти після завершення вузу. А третя сходинка за кількістю набраних студентів – це факультет прикладної математики, який готує гарних спеціалістів в IT-технології. Тобто програмісти, зокрема, ну, IT ви знаєте, да? Ну, так, це є також можливість заробити, да, випускникам буде. Тому тут, бачите, нема такого, що або гуманітарія, або технічні, природничі. Тут бачите, такі от всі три напрями представлені, і от такі потужні наші факультети, які мають і найбільшу кількість студентів взагалі, і кількість зарахованих студентів в цьому році теж. Якщо взяти за приростом
Тут трійка дещо змінилася. Найбільший приріст з минулим роком має факультет механіко-математичний, там, де теж готують і механіків, і прикладна математика, там є спеціальність, і аеродинаміка, тобто такі, і вчителів математики ми там готуємо. Другий факультет за приростом – це факультет системи засобів масової комунікації. Ну, це в основному журналісти, редактори, тобто видавнича справа. І третій факультет за переростом – факультет суспільних наук і міжнародних відносин. Угу. Тобто тут бачимо теж і природничники, технічні, да, математики. Ну, це політологія, філософія, там, так? Да, да. Угу. І соціологія, міжнародні відносини. От такі в нас дві категорії. І тих ми вітаємо з такими здобутками. Угу. Досить ефективно теж попрацювали під час вступної кампанії. Ну, тобто, бачите, у нас нема перекосів. Ми як класичний університет, ми всі факультети у нас, якби всі спеціальності рівні в однакових умовах, і ми запрошуємо студентів на різні категорії: технічні, гуманітарні, природничі. І результати так само теж, як то кажуть, диверсифіковані між різними спеціальностями і групами спеціальностей. Ну, оцей приріст, уточнити, це залежить від чого? Більше контрактників чи більше бюджетних місць з'явилось? Бюджетних місць приблизно так само, як в минулому році. Менша кількість, якби менший відток, тобто більше людей, які були рекомендовані, принесли свої оригінали, це ж теж було зараховано. Ну, взагалі, от, в принципі, через це. Тобто ми маємо більш мотивованих абітурієнтів, які обрали наш університет там першим-другим пріоритетом, тобто за вищим пріоритетом, і потім вже виходили на… Це дало нам результати, більші набори, зокрема, на бюджетну форму навчання. Так, ну я у Фейсбуці бачив цю таку аватарку, да, де ну, мій пріоритет, цікаво так. Сергій Іванович, хотів поговорити з вами щодо дещо іншої теми. От нещодавно, можливо, десь 3 тижні тому, плюс-мінус місяць тому, з'явився рейтинг найкращих вузів світу. Ну, я так розумію, туди подавалися до цього рейтингу вузи. От ДНУ, в тому числі, війшов, здається, там 10 українських вишів представлені. От що це за рейтинг взагалі? І от ДНУ, яка сходинка, там, можливо, не така висока, як хотілося б, да? Але тим не менше він присутній серед кращих вузів планети. От розкажіть про цей рейтинг. Ну, я чітко пам'ятаю, що це оголосили ці результати 2 вересня, тому що я слідкував, вів переписку з цим рейтингом агенції. Тому, да, тоді. Для мене ця дата закарбувалася в свідомості, тому що я активно в цьому працював теж напряму. Рейтинг – це має назву Times Higher Education World University Ranking. Це дійсно один із, наприклад, для нашої держави один із 3 визнаних рейтингів світових. Штаб-квартира знаходиться в Лондоні, тобто це чиста іноземна міжнародна така компанія, а не якийсь там, як то кажуть, бувший Совєтський Союз, да, як то кажуть, що хтось там щось організував. Так? Там рейтингування ведеться за 4 категоріями. Це і навчання, і наукові дослідження, передача знань та міжнародна перспектива. Це 4 таких напрями. Там взагалі 13 пунктів, за яким ведеться рейтингування. Ми, звичайно, подавали в березні туди всю інформацію про наш університет. І завдяки тому, що ми маємо дійсно серйозні здобутки по кількості, якості статей, цитування цих статей, співвідношення студенти до викладачів, міжнародні контакти, це все в сумі дало нам можливість вперше в історії нашого університету війти в цей поважний рейтинг. Ми дійсно загальну сходинку займаємо в рейтингу там 1201+, да, тобто ми там після 20-ї сходинки, далі після 200-ї сходинки вони сотнями вже міряють, тобто от 1000, 1100, 1101, 1200 і так далі. Да. І ось ми війшли саме в категорію 1201+. Ми стали 10-м закладом освіти в цілому, який війшов цей рейтинг, але за списком, який наводить сама рейтингова агенція, ми в Україні 4-ті. Тобто, от перелік я бачив особисто на цьому рейтинговому, на сайті цього агенції. Такий самий перелік продубльовано на сайті Міністерства освіти і науки України, і ми там наведені 4-му рядком. Я вважаю, що 4-та сходинка в державі в цілому для нашого університету – це досить таке поважне місце. Звичайно, ми будемо працювати і далі, щоб покращувати свої показники. Але от таке дійсно найповажніша агенція рейтингова все-таки і нас теж наші досягнення побачила і
включила в свій рейтинг. Так, ну я бачив, там поряд з ДНУ, власне, є приблизно на тих же сходинках університет Шевченка у Києві, Київська політехніка, Львівська політехніка, відомі вузи, поважні. Я вітаю вас із цим. А взагалі, от подібні рейтинги, з вашої точки зору, що вони дають? Це приріст абітурієнтів, це впізнаваність вузу, це що? Ну от обидва параметри, що ви сказали, вони тут дійсно мають місце. Ну, зокрема, ці міжнародні рейтинги входять потім в деякі показники і державних рейтингів наших. І, звичайно, якщо абітурієнт бачить, що університет один з найкращих в Україні за міжнародним рейтингом, не заангажованим, а дійсно об'єктивним, то він буде мати більшу мотивацію ставити першим пріоритетом такий університет. Якщо науковець іншого університету, будь-якої країни, якщо ми до нього звертаємося з яким питанням, він переглядає дійсно, що це за університет, якщо він ніколи про нас не чув. І то, знову таки, якщо він бачить, що це рейтинг, що цей університет посідає якусь таку почесну сходинку в рейтингу визнаному, то тоді встановлюються швидше контакти такі наукові, і ми в результаті маємо ширший спектр співпраці міжнародної, і це дійсно видає нам гарні перспективи. Ну і, до речі, щодо українських рейтингів, от сайт освіта.ua, вони щороку консолідований рейтинг України оприлюднюють, розраховують, потім оприлюднюють, і ми в цьому році посіли, як і має бути, першу сходинку в області нашій, в Дніпропетровській. І в загальнодержавному рівні це 14-та сходинка. Ну, теж непоганий показник, як то кажуть. Так що, от, я ще один рейтинг Webometrics, там теж набор, широкий спектр показників. Ми суттєво за один рік піднялися з 25-ї на 12-ту сходинку теж в державі. Тобто, сподіваюся, скоро будемо в першій десятці в Україні. Так, ну, також бажаю вам і в цьому успіху, Сергій Івановичу. Трохи інше питання. Рейтинги – це все-таки такі показники, да? Ну, впізнаваності, те, що ми сказали. Але ми живемо в матеріальному світі, в першу чергу. Ну, я не знаю, для кого в першу, для кого в другу. Там залежить від того, людина віруюча чи ні. Це такий момент. Ми живемо все-таки в матеріальному світі. І робота університету, робота науковців, робота педагогів – це також і питання фінансування. От з вашої точки зору, і стосовно університету, і взагалі в Україні, яка ситуація з фінансуванням науки, чи фінансується вона на достатньому рівні? Ну, що стосується саме наукових досліджень, от суто наукових, то тут чітка система конкурсів Міністерства освіти і науки України і Національного фонду досліджень України. Вони чітко фінансують науку. Ми за цим показником маємо близько 18 мільйонів у цьому році. Це закупівлю обладнання невеликого, витратні матеріали і зарплата, звичайно, відрядження наших співробітників. Боремося за ці проекти, виграємо відповідні конкурси і маємо це фінансування. Воно, в принципі, у нас щороку збільшується. На 2-3 мільйони щороку ми збільшуємо ці обсяги фінансування. А що стосується фінансування освітньої компоненти, зокрема, то тут в цьому році така склалася не дуже легка ситуація. Справа в тому, що 13 серпня лише були затверджені обсяги річного фінансування всіх закладів вищої освіти. І от наш університет отримав значно меншу суму, ніж нам було надано в січні. Тобто в січні була сума одна, потім, коли цим наказом затвердили кінцевий розподіл фінансів, ця сума виявилася значно меншою. Тому нам за ці 3,5 місяці, які залишились, треба провести і оптимізацію кадрового складу, взагалі співробітників університету. Неприємно, мабуть, чути. Да. Треба щось робити з комунальними платежами. Важка ситуація, чесно скажу, але будемо виходити так, щоб вже ж працювати в межах цього бюджету. Тобто така ситуація, що склалася, власне, ніяких пояснень не було, лише поставлено було перед фактом університету? Ні, є формулі розподіл фінансування, але показники в цьому формулі розподілу, вони теж залежать від загального обсягу фінансування цієї статті витрат в міністерстві. Тобто ми могли прогнозувати, який обсяг буде, але все-таки кінцевий результат ми отримали лише після наказу, підписаного 13 серпня. Така ситуація, це об'єктивний факт, і нам треба з рахуванням цього факту далі працювати і допрацювати цей рік так, щоб ми, як би кажуть, ввійшли в ці ліміти, виділені нам з державного бюджету. Паралельно, звичайно, набравши контрактників, ми отримуємо власні надходження від сплати за навчання. Ну, і оце разом ці всі надходження, і бюджетні, і від контрактних студентів,
Оце і є наш спільний бюджет, який ми зараз до кінця року маємо правильно розподілити. А взагалі, от додатково університет має змогу якось заробляти? Можливо, це якісь наукові розробки? Ні, ми ще крім того, що я сказав, конкурси наукові за міністерським конкурсом, Національним фондом дослідження, ще можливість отримувати фінансування від замовників наукових досліджень. Це підприємства, можуть бути державні, приватні. Наприклад, Державне конструкторське бюро «Південне» нам замовляє роботу з аерокосмічної тематики. І 2-3 мільйони на рік ми отримуємо від них фінансування саме для наукових розробок. Атомні електростанції деякі нам замовляють розробки, шахти, там, наприклад, аналіз шахтних вод. Це теж у нас є хіміки, біологи, геологи, які можуть проводити такі дослідження. Тобто це теж додаткове фінансування. Ми широко працюємо активно в цьому напрямі, щоб залучити також ці кошти, щоб ми були корисні для нашого виробництва, ну і відповідно, а ми мали для цього фінансові теж можливості. Ну, от ми працюємо на всіх цих фронтах, як ти кажеш, для того, щоб збільшити обсяги фінансування нашого університету в цілому. До речі, от, Сергій Іванович, ви згадали КБ «Південне». Перед ефіром ми з вами говорили щодо запуску ракет. Це цікава інформація. Мабуть, нашим слухачам також буде цікаво почути. От що там, як це? От розкажіть. Так, це дійсно випадок, ну не це випадок, це ціла подія, якою ми пишаємося. У нас вже з 2018 року функціонує такий студентський проєкт «Студентська ракета». Звичайно, менторами тим є викладачі нашого фізико-технічного факультету. Є там і дуже активно нам допомагає громадське об'єднання Асоціація «Ноосфера». У нас існує, функціонує інженерна школа «Ноосфера» при ДНУ. І от ми вже мали кілька успішних запусків ракет. І нещодавно, от буквально 26 серпня, з полігону Павлоградського механічного заводу запущено було 3 ракети. На 2 кілометри, на 6,5 і на 40 кілометрів кожна з них, відповідно. І от друга із них, цих ракет, відпрацювала абсолютно в штатному режимі і повернулася на базу ціла. Провели всі дослідження. Ракета на 40 кілометрів був пробний пуск, там деякі мають бути зроблені допрацювання, але все-таки, за моєю інформацією, це єдина така вибудована система, коли студенти своїми руками роблять корпус, налагоджують двигун, підбирають ракетне паливо і все це в комплексі роблять так, щоб ці ракети дійсно стартували по-дорослому. Для нас спеціально звільняли повітряний простір, щоб там не було ніяких перетинань з літаками, іншими там об'єктами. Тобто це такий серйозний проєкт, і дійсно наші студенти досягли значних успіхів в цій справі. І ми думаємо, що у нас такі амбітні плани є через кілька років запустити ракету вже на 100 кілометрів, а це вже космічна висота дійсно. Якщо 40 кілометрів – це суборбітальна ще, то 100 кілометрів – це вже космічна висота. Тобто це дуже серйозні амбітні плани, і ми впевнені, що ми можемо це. Не просто так, не голословно. Сергій Іванович, я хочу повернутися до менш, можливо, приємної теми, теми пандемії. Хоча у нас не так багато часу лишається, але тим не менш не можу не запитати. От у контексті цієї пандемії коронавірусу, чи зменшились контакти з іноземцями? Взагалі студенти іноземні їдуть в Україну? Як з цим питанням? Питання таке, звичайно, теж під моїм контролем. Ми активно співпрацюємо з іноземними і посольствами, і колегами, які мають досвід роботи з іноземцями для залучення їх для навчання в Україні. Ну, лише можу навести факти, що ми от буквально влітку вручив я 21 диплом бакалавра і магістра іноземним студентам з 10 країн світу. І цікаво, що навіть мама одного студента з Колумбії приїхала на це вручення диплому, такий був зворушливий момент. Так от, випустивши 21-го, ми вже зарахували 47 іноземних студентів. А 15 студентів просто чекають оформлення, вже вони, там всі питання вирішено, ми зараз завершимо оформлення документів. Таким чином, бачите, ми майже втричі більше беремо зараз студентів, ніж випустили. Тобто тут теж динаміка позитивна. Я думаю, що, але вступ тут буде тривати до 15 грудня, і ми ще будемо мати не в 3, а може і в 5, і в 10 разів більше зарахованих студентів. Ну, принаймні ми над цим працюємо. Так, ну цікаво, Сергій Іванович. От взагалі, після завершення вузу, чи є бажання, чи є можливість, от наскільки велике зацікавлення у молоді залишатися саме в університеті, працювати, проводити наукові дослідження, викладати? Ми досить активно залучаємо молодь. Ну, і наші молоді викладачі і науковці, вони підтримуються, мають підтримку від держави, тобто їх такий рівень досліджень, що, наприклад,
два наших співробітника механіко-математичного Олександра Пипка і Віктора Ящука отримали премію президента для молодих вчених. Директор науково-дослідного інституту хімії і геології отримав стипендію Верховної Ради для молодих вчених. Наші тут молоді науковці Олег Маринков та Тетяна Гвільняшвілі отримують стипендію Кабміну для молодих вчених. Тобто, бачачи таку перспективу, наші випускники майстратури вступають до аспірантури. От на даний момент ми маємо близько 380 аспірантів загалом. Тобто це свідчить про зацікавленість таких випускників. І ми маємо такий кадровий резерв і виконуємо з ними наукові дослідження. Тому от така динаміка, ми зараз маємо за п'ятирічку найбільший континент аспірантів. От як динаміка позитивна, кадровий резерв ми маємо, тому тут все. Я вважаю, що покращувати є завжди куди, але ми тут якби працюємо на позитив і на збільшення можливості для наших молодих випускників і майбутніх науковців. Так, цікаво, Сергій Іванович, буквально одна хвилина лишається. Не можна запитати про події, яка має відбутися буквально найближчими днями. Ми згадували про проведення літніх заходів університетом. Вони проводилися і за межами, в тому числі, вузу. ДНУ Фест, який відбудеться, якщо я не помиляюсь, 18 вересня. Що будете показувати, про що це? Так, дійсно. Ми 18 вересня запрошуємо до ботанічного саду нашого університету, це біля головного корпусу Гаріна 72, всіх старшокласників і батьків, і взагалі зацікавлених наших мешканців міста і області. З 11 до 15 години у нас будуть там креативні зони, буде, наприклад, вікторина від фістеху, брейн-рінг для найрозумніших. Будуть масштабні моделі ракетних комплексів, діюча модель двигуна Стірлінга, тобто діти технарі зможуть це все побачити і поспілкуватися з нашими фахівцями. Майстер-клас з програмування C++, мова всім відома. Да? Це пропонують студенти факультету прикладної математики, наприклад. Наші економісти розробили таку інтерактивну гру «Вдала спроба». І тут наші майбутні студенти можуть відчути себе успішними підприємцями, фінансистами, маркетологами чи менеджерами. Дуже цікавий проєкт теж з асоціації «Ноосфера» – це радарні технології в археологічних дослідженнях. От ви, як випускник історичного факультету, добре це розумієте. Коли радар дозволяє встановити, де треба проводити розкопки, щоб знайти цікаві артефакти, об'єкти старовини. Так? Ну, звичайно, всі ці наші креативні локації будуть супроводжуватись співробітники нашої приймальної комісії, які зможуть відповісти на всі технічні питання. Куди йти, що робити, як готуватись до ЗНО, які предмети зараз почати готувати. Тобто буде надано і роз'яснювальна, проведена роз'яснювальна робота, буде дуже багато креативних зон. Всі наші 14 факультетів готуються активно, буде цікаво. Ну, побачимо, як це далі, будемо виглядати, будемо про це писати. З 11 до 15. Дякую. Цієї найближчої суботи всіх чекаємо в ботанічному саду. Дякую вам, Сергій Іванович, за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з ректором Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергієм Оковитим. На все добре.